ПУП України теоретично знайти наче й не важко. Тиснути пальцем у серединку карти і правильно обрати дорогу. Але не все у нас так просто. Найчастіше центром України називають Мар'янівку Черкаської області, але в неї є сусідка-конкурент – райцентр Шпола. Ну так, да, конкурували, бо вони поставили там коло заправки, а воно виходить, що ні. Де є два українці, там, як відомо, три гетьмани. А де три гетьмани, там і три попи. Інакше як пояснити, що в однієї України є аж три самісіньких її центри? Один ось у Мар'янівці наміряли. Раніше ця брила стояла у Шполі, райцентрі. Потім її, після невеличкого скандальчику, перевезли сюди, у Мар'янівку. Старий напис зішкробили і затерли, а новий вибили. У Шполі сильно не сумували. Ось вже й новий знак є при дорозі, де автозаправка. Ось сюди перевезли. А ну розкажіть нам. Ну, Шпола, там же ж із Києва приїхали. О, там же ж гроші виділили, геть усе. Шпола забрала. Та каже, ми достроїмо клуб якийсь там у Шполі. Вони не хотіли його тут ставити, тільки там. Це тоді був хто? Василь? Пуні. Як? Прохвирович Хонько. А. Хонько він був, і він такий грамотний дядько, і він почав писати, як почав то, і таке ж перенести його таке ж. Зі Шполи до вас. Да. Мар'янівці певні, справжній пуп у них. Що ми відчуваємо, як нам грошей не дають, хоч ми у центрі України, хто на нас, на таких сірих, бере внімання? Ми раді, що ми в центрі живемо, бо як я попала в Черкаси у больницю, та дуже в тяжкому состоянні, а мене питаються жінки, лежащі поруч, скудове. А я кажу, з центра України, а мені показують, що в неї вже геть з головою не в порядку. Тут, у полі, десь посеред гарбузів. Навіть капсулу, відповідно, колись закопали. Вона свідчить, саме Мар'янівка – серединка України. Приваблива, певні, навіть для іноземців. А ось і доказ. Вона українка, він турок. Я турчан, Турсія, в центрі України. Люблю Україну. Очень щасливий. Спасибо всій Україні, що котрої дівчинка є. Такий хороший для мужчин. Дякую. Тому що ми дуже гарні, дуже добрі, розумні, щедрі. А він каже, в нас є села, але наші села дуже багаті. Села дуже багаті. А в нас, кажу, самі старці. Ніна – бабця Юлі, яка саме демонструє турецькому коханому рідні землі і яка вже живе у Туреччині. Малатія. Малатія. Тож серед Турції. Да. Серед України. Центр Турції. Як наше серце. Мар'янівці добре знають, їхня місцина іноземцям до вподоби не лише через дівчат і природу. Наше село орендує француз. Значить, його техніка їздить дуже, ну, така мощна. Чому б йому не дати можливість, щоб він нам зробив ті дороги, які він вибив своєю технікою? Француз, знають, має бізнес на їхніх ланах. Кукуруза і соняшники. От, да. На четвертий год отакенька. А він як насипав цей ам'яка. А вона отака і чорна виросла. А самим селянам з того анічогісеньки. Хотіли б з боку країни більше уваги. Дайте хоч людині чуточку, щоб ця людина почувствувала. Ну хай ми вже старі, да, але а молодіж, воно ж бідне не робить, зарплати немає. Там чоловік стільки там заробить, та й ти можеть пропити. Що ж, хіба то зарплата на телятниці 400 гривень на сьогоднішній день. Вона, бивша наша знаменита свинарка, передова. Вона мала слово, виступала на радах на великих. Написали мені бумагу. Стільки курка дає яєць, а я чорті знаю, стільки вона їх дає, тих яєць. Хіба я коло курей роблю? Стільки корова молока дає, я ж не знаю. А воно вони мені написали. Але ж я балакаю про свині, бо я коли свиней роблю. А при кінці він питається, то як вам робить? А як? Та так робить, підвісних немає. Так, набирай побільше і неси подальші. Ну, іди сюди, быстро. Як
як іти сюди, так іти сюди. Хоча про те, що вони найцентровіші, тут є ще один знак. Ще більший і ще красивіший, але недороблений. Написати на Мар'янівській брилі щось пам'ятне снаги не вистачило. До того, як були люди київські, та казали, що треба, щоб земля була гектарів 2 чи 3. Тут построїть там, ну, людина буде їхати, хоче віддихнути, а заїхала на площадку, поставила коло пам'ятника того. Гроші забрали, тато то в школі зробили. А ще у Мар'янівці досі є Ленін, срібний. А це Ленін золотий. Він у Добровеличківці Кіровоградської області. І це не єдине, що ріднить ці два місця. Скажіть, будь ласка, на Добровеличківку ми правильно їдемо? Так. А то там центр України? Так. Бути центровими хочуть і у Добровеличківці. Тим паче картографи жителям Кіровоградської області теж наміряли самісінький центр. Добровеличківці ці виміри увічнили пам'ятним знаком. Це вже потім їм пояснювали. Мар'янівка – географічний центр, а вони – геометричний. У геодрібниці люди не вдаються. Все. Ви вірите, що тут саме центр України? Чи, можливо, ні, карта вже нарисована. Яким має бути центр України? Хоча тобто, б щоб... таким, як в Черкаській області. Хоча б таким. Полі. А тут по 5 рублей зібрали, скільки? 8 тисяч чи 10 населення? 10. По 5 рублей зібрали з кожного чоловіка і поставили кусок Кам'янюки. Ну, хіба ж це центр України? Ви мене вибачте. Обіщалось і готельний комплекс, і обіщалось все, а зараз там що? Кромі Кам'янюки, два туалети, нічого немає. Та цих центрів, їх 7 чи скільки на Україні. Валера, так що ми цим не, це, не відчуваємо нічого, що це ні, центр чого, в нас. Проїжджі всі стають там. Проїжджі. В самому центрі саме кожен. Нормально. А чого? Чого? Угу. А ви подивіться навкруги. Це що, саме краще це? Хата цього парубка з краю, але в самісінькому центрі, якщо вірити знаку. Ваша хата з краю, тому... Та як, нормально живеться. Хороший вопрос, що нас тут тримає. Що нас... Ладно, нічого. Я мене ще сміщаю цього штука. Я не привик до такого. Заняття у центрового парубка не гірше, як у президента попереднього. До президента мені ще далеко колишнього. Ну, короче, существує там, короче, сім'я. Матка сіє личинки. Це ж вони однеї рождаються. Короче, спочатку, як вона рождається, вона спочатку там ухажує, чисте соти, потім вона ухажує за цими личинками, потім вона їх кормить, потім вона вилітає, летить, приносить мед. Це для себе. Хобі. У самому центрі Добровеличківки коло золотого Леніна вшанували першого коменданта Московського Кремля. Ностальгія за старим скрізь. Центр, да, це центр України. Відчуття як відчуття. Таке, як ото стоїш на двох ногах. Чого бракує? Справедливості. В чому? Багато де в чому. Розсунулося, розвалилося все. Євдокія Васильівна все життя тут прожила. Трудилася оператором на інкубаторній станції. Всі були при ділі, не було такого п'янства, не було такого безділля. А тепер от безділля молоді що робить? Не було мільярдерів. Піти нема куди. Мільярдерів. Ввечером куди? Покрутилися, зібралися, як не пив бар, то ще куди-небудь випивки. Робить не днем роботи нема для молодіжі, вони не зайняті. Що робить? Зібралися в кучку обратно випивки. А Ніна Степанівна приїжджає на центрову малу батьківщину з Полтави. Як в нас історичні місця на кладбище, до родичів, провідуємо. В основному, як приїжджаю в гості, то це провідаю живих і мертвих. То весілля, то похорон. Як пів мира скаче, а пів плаче. 10% скачуть.
Что ты все тебе передаешь? 90% плач. Добровеличківські музики знають, веселитися тут уміють. Кожен таке... субота. Це не демонстрація обабіч дороги, це весілля тут так гуляють. Ну, все одно весілля краще, не капуста не стоїть квашена на столах. Ну, да. А як положено. Столи гнуться. Гуляють по краще і курочка, і гусочка, і картошка запечена, яка хоче. Ну, а потім, а потім 18 літ довгі. Так, да, довгі отримують. На весілля сходиться вся вулиця подивитися. Дівчата витрішки продають. Хочеш, як всіх знаємо в районі, то цікаво. Якби не знали, то не дивилися. Діти за копійками полюють. Трошки ту сторону опусти, по кольцями. Якби Кустуряця побачив добровеличківське весілля, надихнувся б не на один кіношедевр. Дуже рідко буває, що скромно, а тут завжди зажиточно і гарно. Музикам з сезону весіль який-не-який додатковий прибуток. Якщо свадьба, і нас приглашають. Рибалка, город, картошка. Не в кожного робота. А у вас? А в 90% нема роботи. Так. Людей. Безробітні ходять. А то ви розкажете, в кожного робота. Де у вас робота? Безробітного, так. Да. А? Ще хуже, ніж в Чорнобилі. Якщо реальність дуже сумна і безгрошівна, у Добровеличківці завжди готові здобрити її легендами про славну місцину. Хтось може розказати, хто такий Величко? Коваль був такий, знаєш. Коваль був. А легенду про нього? Та єрунда це все. Легенда так. Що це? Легенда. Єрунда це все. Чому? Ну тому що тут було єврейське поселення, ніякого Величка тут не було. Ні, по легенді це в нас поселився козак Величко. Да, він підковував коней, кольоса ремонтував, як лише вози. Гарби. І потихеньку з нього пішло селище. Вода у Добровеличківці така добра, що і річку так назвали. Добра. Та ще й легендою здобрили. Кажуть, заїжджий коваль Величко розпробував цю воду. І так йому засмакувало, що лишився тут. Зараз, напевно, куштувати не варто. Про багате минуле є ще одна пам'ятка. Козацька криниця з чарівною водою. Це ще козаки її копали. Ой, ти ще попробуй сісти. А, відімо. Стрілка-вказівник на вицвілому знаку трохи дезорієнтує. До криниці дістатися не так вже й просто. Стежка полем. І далі криницю годі знайти. Але де верба, там і вода. Якщо ви знаєте цю приказку, далі вже і криницю знайдете. За легендою, тут закопали колись череп коня, а в черепі – купу золота. Та насправді тут лише отакі скарби. Судячи з об'їдків, криниця – таке популярне місце для культурних зустрічей з некультурним кінцем.